Ми пам'ятаємо, які в нас були перипетії взагалі у сфері екології, як у нас по півроку міністри взагалі нічого не робили, літали на чартерних літаках, говорили тільки якісь популістичні речі, а при цьому фактично жодного дієвого законопроекту в парламенті не було розглянуто. Зокрема, я хотів би звернути увагу на законопроект, який був поданий як у другому читанні, який на сьогодні був проголосований, це про оцінку впливу на довкілля. Законопроект був підготовлений саме нашими колегами, нашими депутатами. Досить позитивно оцінений з боку саме Кабінету міністрів, зокрема з профільним міністерством екології. Ситуація в країні наскільки складна, що ми, чесно кажучи, навіть забуваємо про те, що нас оточує. І найболючіше бачити те, як ми самі вбиваємо свою природу, свою екологію, не дбаючи при цьому про майбутнє наших дітей. От на сьогоднішній день, зокрема, цілий ряд законопроєктів було проголосовано ще й в першому читанні. Досить важливі законопроекти, які підв'язані і під імплементацію європейського законодавства, і питання, які стосуються якраз червоної книги, і взагалі різних міжнародних договорів і тому подібне. Тому на сьогоднішній день питання, наприклад, поводження з тваринами, відстрілу їх, розумієте? Тобто цілий ряд запитань і цілий ряд зауважень, які, по суті, ми нібито не звертаємо уваги, але на сьогоднішній день навіть ті тварини, рослини, які занесені до червоної книги, їх скоро не буде у нас в країні. І чим будуть пишатися наші діти, я не розумію. І тому принципово, щоб розуміти, і хотілося б, щоб сьогодні о 16-й годині, коли буде після перерви, мені хотілося б, щоб депутати знову ж таки прийшли до залу, бо в нас залишилося ще два законопроекти, досить важливі, які необхідно проголосувати.